Олексію Кондакову зараз 34. Він встиг позайматися всім і вся. Останні кілька років працював графічним дизайнером. Його дід був художником-самоуком, та сам він ніколи не думав, що почне малювати. Веселий жарт над картинами відомих художників епохи Відродження змінив життя Олексія та зробив відомим. Він просто взяв і помістив героїв з іншої епохи у сучасні реалії – маршрутки, підземні переходи та потяги метро. Вийшли дуже незвичайні колажі, які в соцмережах розійшлися як гарячі пиріжки. Його роботи виставлялися у Києві, Неаполі та Парижі. Про нього писали відомі світові ЗМІ. Не бійся показувати свій талант світу.